Вітаю! Сьогодні 10 липня, Трускавець, Україна, і я знову запрошую вас разом зі мною до лісової прогулянки. В цьому лісі я не була 2 тижні, дуже скучила, мені цікаво подивитися, що ж зараз є по грибах. Поки що з моїх знахідок ось такий дубовичок, така шапинка від сироїжки. І от зараз мені зустрілися 2 мухомора червоніючих. Я дуже рада цій знахідці, я на них розраховувала, дуже люблю ці грибочки. Головне, щоб вони були не хробочливими. Цей мухомор, дивіться, прям класний. Не дуже часто зустрічаються такі міцні екземпляри. Частіше зустрічаються з тоненькою довгою ніжкою. Це от видно, що була б крупна шапинка. Як бачите, в нього цяточки на шапинці, як і у всіх мухоморів. Вони такого більш сіруватого, рожевуватого кольору. Ось тут можете побачити, де погризана шапинка, вона порожевіла або почервоніла. Це єдиний з мухоморів, який міняє колір на червоний. Отут ніжка внизу, бачите, також. І якщо його розрізати, він також поміняє свій колір. Бачите, в нього ще спідничка не відділилася від шапинки. А якщо відділити її, то можна буде побачити на ній, видно вам відбитки пластинок, наче така гофрована спідничка у дівчаток. І ось тут поруч, вже з розкритою шапинкою, дивіться, який чудовий екземпляр. Я вже бачу, що його тут трохи поїли. Отакі шапинки, якби вона була ціла, це була б така смачнюча відбивна. Але він, бачите, пластинки світлі, не старий, гриб молодий, але отак от вже його поїли слимаки чи равлики. І ось, бачите, ніжка хробочлива, має отакий от бордовий колір. Хоч і мухомор, але дуже смачний гриб, який має свій виразний і смак, і аромат. Можна сказати, майже не хробочливий. Тому йде мені до кошика. І цей також. І це чудово. Продовжуємо наші пошуки грибів. Подивіться, скільки квасениці звичайної. Цілі зарості. Квасениця звичайна, смачна, їстівна зелень, кисленька, мені нагадує за смаком щавлик. І краще, звісно, збирати листочки такі, які мають салатовий колір, через те, що вони більш ніжні. Але зараз вже таких ми, мабуть, багато і не знайдемо. Дуже декоративна така бордова ніжка, гарно виглядає у свіжих зелених салатах. Зараз позбираю. Квасениця цікава тим, що вона не має природнього періоду спокою. І зимовий період спокою в неї вимушений. Якби в нас не було засніженої зими, то вона в нас зростала круглий рік. Наприклад, так само і яглиця. На відміну від багатьох рослин, квасениця восени накопичує набагато більше вітаміну С, ніж містить його навесні. Дивіться, який красунчик. Це в нас гірчак або жовчний гриб. Його часто з білим грибом плутають. Він зростає на деревині мертвій. Він дуже-дуже гіркий, має сітчасту ніжку. Ось особливо тут от це видно. Давайте разом подивимося, що це в нас за грибок. Це в нас наш мухомор червоніючий. Зараз я вам його покажу ближче.
Ви побачите, що навіть так він може виглядати. Довга тоненька ніжка, ось тут наче бульбочка в нього. І подивіться, шапинка, от, і майже не видно, що тут були цяточки. Ось, бачите, як крихітка лишилася. В нього може бути шапинка у молоденького, от навіть така білосніжна. Ви бачите, тут от червоні плямки. І от якщо вам видно, на спідничці в нього відбитки пластинок. Чистенький. А там, я бачу, виглядає ще один грибок. Давайте подивимося. Це лисичка. Така порепана трохи. Ось, бачите? Шкода, що вона тут одна. Чи то вже грибна хвиля закінчилася, поки мене не було в Трускавці, чи вона ще не розпочалася, не зрозуміло. Але грибні місця, вони порожні, майже порожні, як ви бачите. І старих грибів я також не бачу. Ось такий манюнька мені тут трапився під ногами. Не факт, що він виросте, бо зараз дуже-дуже велика спека стоїть. Сьогодні 31, здається, градус, і так у нас 2 тижні буде більше 30, принаймні прогнозують. Це в нас дубовик зернистоногий. Мені дуже подобається його шоколадна оксамитова шапинка. Дуже смачний гриб. Єдине, що він відноситься до умовно їстівних, тому обов'язково його потрібно відварювати, воду заливати. Або ще на нього кажуть синяк, через те, що він синіє. І що мені подобається в нашому регіоні, вони дуже-дуже рідко бувають хробочливими, навіть влітку. Не встигла обрізати ніжку, як бачите, він вже посинів. Нехай відправляється до кошика. Зараз вам покажу помаранчевий гриб-вогник. Дивіться, яка гарна. Це калоцера клейка. До речі, це їстівний гриб. Я хочу собі взяти, якщо в мене вже таке асорті, то поки не буду вам казати, що планую приготувати, але думаю, що вона мені знадобиться. Було б добре назбирати хоча б таку добру жменьку їх. Ну, подивимося. Калоцера клейка зростає на хвойній мертвій деревині. І от тут, бачите, скоріш за все, під землею є така деревина. Я вирішила виокремити окремо кошик з грибами, окремо кошик з рослинками. Планую сьогодні якнайбільше рослинок позбирати. Калоцеру покладу до квасениці через те, що вона, щоб не забруднилася, бо вона от насправді дійсно клейка. Вам, можливо, і не видно, але мої пальці до неї прилипають. Ось, бачите? І, відповідно, весь бруд з інших грибів буде також на цій красунці. Ось такий ще в мене один мухомор червоніючий або маремуха. І тут поруч, дивіться, ще в мене калоцера клейка. Зараз я її обережно зріжу ножем і додам до тієї, що в мене вже є. Цю калоцеру клейку в Болгарії, наприклад, раніше використовували, а можливо і досі використовують при приготуванні холодцю, як таку прикрасу яскраво. Вона така доволі гумова трохи, тому ножем не так просто зрізається. Але ж дивіться, яка це краса. До речі, як бачите, такий колір, це означає, що в ній є каротин, як і в лисичках. Поки я милувалася калоцерою, дивіться, я не побачила відразу, що поруч такий красень. Зараз вам його покажу. Дубовичок. Така шапинка міцна. От трохи він тут щось
Мабуть, було якесь ушкодження. Зараз подивимося. То можна все обрізати. До речі, ви багато разів мене запитуєте, або навпаки мені кажете, що не можна виривати гриби так, як це роблю я. Хочу вас заспокоїти. Грибниці байдуже, як ми цей гриб дістанемо. Чи зірвемо, чи викрутимо, чи зріжемо ножем. Тому що ось цей грибочок, що в мене в руках, це лише плодове тіло. Як ягідка на кущику, як яблуко на дереві. І ось ця ніжка – це не корені у гриба. У грибів нема коренів. Бо насправді живий організм – це грибниця, яка, якщо це мікоризні гриби, то вона знаходиться глибоко під землею. Або якщо це деревинні гриби, то вона всередині або на поверхні деревини знаходиться. І найголовніше, щоб гриби нас кожного року радували, щоб вони росли, а ми їх збирали, потрібно перше, найголовніше – це оберігати місце їх зростання. Наприклад, конкретно тут це ми маємо берегти наші ліси. Не давати їх вирубати, попереджувати пожежі, а також різні екологічні катастрофи. І тоді ми будемо ще довго з вами насолоджуватися тихим полюванням. Галявина сироїжок. Ці я навіть чіпати не буду, скоріш за все, вони вже старенькі і хробачливі. А ось цю сироїжечку я залюбки візьму. До речі, якщо ви знайшли сироїжку, це не означає, що цей гриб можна їсти сирим. Лише небагато видів сироїжок, які дійсно можна їсти сирими. Серед сироїжок також є і гриби, які треба попередньо відварювати. Я вже бачу, що вона не дуже добра, не буду її чіпати, нехай лісові мешканці доїдають. Цей грибочок залюбки візьму. Зараз покажу вам цікаву знахідку. Ну, дивіться, хто впізнає цей грибок. Це хрящ-молочник, червоно-коричневий або підгорішник. Мені цікаво, що це він. Ні, це водичка, уявляєте? Це така водичка просто. Хоча краплинки лишаються. Звідки вона? Це їстівний гриб. Що саме цікаве, його можна їсти сирим. Він має солодкувате молочко. Зараз я вам покажу. Ось, бачите? І за смаком, якщо ви його будете жувати, він особисто мені нагадує смак молодого волоського горішку. Знаєте, коли потрібно це шкірочку зчищати. Ось такий гарний їстівний грибочок. До речі, з нього дуже смачні виходять сушені чіпси. Просто в сушарці сушу і потім їх можна жувати як перекус такий. Зазвичай я його додаю свіжим до салатів. Багато так, щоб приготувати, не виходить мені його знайти. Чудовий грибочок. Дивіться, яка красунька. До речі, я згадала, що в мене є ножиці, і ними це буде зручніше робити, ніж ножем. Родина з мухоморів червоніючих. Що цікаво, я майже поруч тут проходила і не побачила спершу. От назад йду, і око на них впало. Так, ну ці вже не будемо чіпати. Ось цей дуже гарний. І як бачите, сьогодні мені всі такі зі світлими шапинками зустрічаються. Це означає, що вони дуже молоденькі. Мені по таких 20 назбирати. І можна було б приготувати страву, яку я вже місяць виношую. І все чекаю, коли ж ці гриби з'являться. Бо мені здається, що саме вони підходять найкраще для моєї страви.
Бачите цей грибочок? Це дубовичок. Інколи їх можна помітити саме тільки тому, що їх поїли слимаки. Бо цю шоколадну шапинку під дубовим листям взагалі дуже складно помітити. Ой, цей найгарніший. Дивіться, гімнофор в нього ще не пошкоджений, червоного кольору. Чудовий грибочок. А це має бути маленький підгорішник. Дивіться, два маленьких підгорішника. Красунчики. Це я зараз перевіряю місця, де я знаю, що я їх зустрічала. Як бачите, не даремно. Зараз ще пошукаю. Я вже думала, що сьогодні їх не зустріну. Це грабовик. Такий брат підберезника. Відрізняється тим, що має трохи зморшкувату шапинку та на зрізі темніє ніжка. І тут ось ще один трохи крупніший грибочок. Вони дуже часто бувають хробачливі. Ось бачите, його поїли і потемніло місце, де його гризли. Ось такі грибочки маленькі, вони дуже смачні мариновані, а також овочеві рагу з такими дуже смачні, через те, що вони тоді ще мають таку твердувату структуру. Бо як гриб підростає, шапинка розкривається, він же стає м'якеньким. Ось серед такого лісу я зараз збираю гриби. І подивіться, покажу вам красуньку, якій я дуже зраділа. Це в нас сироїжка зеленувата. Або луската. Вона вважається найсмачнішою серед сироїжок. Бачите, в неї шкірочка така, наче луската, потріскана. Вона дуже-дуже тверда, така міцна. Ну, от у мене ще тут є поруч, я знайшла її сестричку, таку трохи вже слимаками поїджену. В затінку зарості медунки я зараз для своєї страви позбираю отакі молоденькі листочки. Взагалі мені медунка дуже подобається тим, що до самих морозів, все літо та осінь можна збирати в розетках і відростаюче молоде листя. За смаком воно більш нейтральне. Як на мене, має такий наближений до горіхового смак. Має собі багато слизу, тому таке слизьке. А також, якщо бачите, вона така як волохата. Тому її треба подрібнювати добре, щоб вона не була такою неприємною на язику. Поки що якось так. Молода яглиця також візьму. Так, тут бачу скупчення грибочків. Давайте подивимося, що тут в нас. Сироїжка. Цю сироїжку залюбки візьму. Так, а то я вже бачу, то в нас колібія. Колібія веретено-ніга. Ось, подивіться. Бачите, в неї така довга нога, вона перекручена, зачасту буває. Вона відноситься до неїстівних грибочків. Так, прямо на стежині ще одна сироїжка. Попередня була зовсім не хробачлива. І попереду, бачите, вон там ще сироїжки, але я бачу, що вони вже такі собі. Дивіться, яка мацьопочка. Це дощовичок.
Треба подивитися, чи білий він. А, ні, він вже зелений, бачите? Поки вони всередині білі, доти ми їх збираємо. А, не пощастило. Ось я знайшла дощовичок, і він вже білий всередині. Отакий грибочок можна їсти. Ось ще один дощовичок, але всередині там все виїли. Лишаємо його. Трохи молодого подорожника я також візьму. Сироїжка. Не дуже добра, але є ось ще одна. Ох, як глибоко вона там засіла. Ось така мацьопка. Потім, дивіться, поруч ще одна. Отак. Далі у нас це, здається, мухомор. Ага, так, мухомор червоніючий. І десь тут ще були... Ага, і ось тут ще одна сироїжка. Ну, це, можна сказати, за сьогодні супер грибна галявина. Грабовик. Цікаво, чи щось з нього можна взяти. Давайте подивимося. Ні, я вже бачу, бачите, він хробачливий. Хай лишається. А позаду мене калоцера. Бачите, вогником світиться. От її я візьму. Ще один грабовик, але щось мені підказує, що він може і не потрапити мені до кошика. Ой, комарі так почали гристися, хоча їх і небагато. От, бачите, трохи хробачливий, не знаю, брати чи не брати. Грабовик вирішила лишити в лісі, бо поки я його донесу, вже нічого від нього не лишиться. А ось це в нас їжовик жовтий. Гарний їстівний гриб. Хтось його не впізнав, тут лишив. Він дуже схожий чимось на лисичку. Проте в нього замість таких пластинок... Ой-ой. Замість пластинок в нього шипи. Але зараз вони тут ще не відросли. От ще їх тут трохи є. Вони такі дуже крихкі, хоча виглядають масивними. Ось, бачите, на пні красень. І покажу вам вже великий жовчний гриб, щоб ви побачили, які в нього рожеві пластинки. Бачите? Якщо його лизнути, він дуже-дуже гіркий. Через те він не їстівний, але пишуть, що його можна висушити, і тоді ці гіркоти зникають. Дивіться, який красунчик. Рубчатий берег шапинки, такий як ковпачок зверху. І зараз я вам покажу, що зростає він з яйця. Бачите, залишки мішечка. Це в нас товкачик жовтобурий. Ось. Він відноситься до родини мухоморів, але відрізняється тим, що немає спіднички в нього. Але зростає от з яйця. І завжди у товкачиків отакий берег шапинки рубчастий. Їстівний гриб, тому я його візьму. Дубовик. Ну, щось можна буде обрізати і засушити. Ще один мухомор червоніючий. Зазвичай зараз от трапляються або мухомори, або сироїжки. Це прям гарний, красень такий. Ось і закінчилася сьогоднішня лісова прогулянка. Покажу вам, як зазвичай, результат. В цьому кошику в мене зелена асорті та калоцера. Ну, а тут, як бачите, майже половина кошика, всіляких різних грибочків. А тепер за традицією
Вирушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. В першу чергу замочу наші трави. Калуцеру також я замочу в водичці, щоб було зручніше її потім відчистити. Дубовики я буду сушити, а оце все асорті зараз з вами будемо готувати. Вам, мабуть, вже цікаво, що я сьогодні збираюся готувати. А готувати я буду цікаву страву, яку підгледіла у британського кулінара. Правда, начинка там була не зовсім те, що я планую робити, але ідея мені дуже сподобалася. Я назвала цю страву «Гриби під капелюхом». Чому під капелюхом, ви зараз все побачите. В оригіналі в начинці були гриби з сочевицею, з помідорами, здається. А я буду готувати грибочки за принципом жульєну. Тому зараз я їх подрібню, як мені зручно, але не дуже так мілко дрібно. Мені зараз подобається смажити гриби без олії, тому я покажу, як я їх смажу тушкую. Наливаю трохи води і ставимо на плиту. І тепер тушкую гриби до випарювання води. В процесі тушкування, якщо з'являється піна, а вона з'являється, її треба обов'язково знімати. Посолити та поперчити за смаком. Зайва вода вже випарувалася, і якщо вам дозволяє сковорідка, то можна ще трішечки підсмажити грибочки. І вони готові, дуже смачні. Можна, в принципі, до готових додати, наприклад, вершкове масло або якесь сиродавлене. Я зараз додам сметану, бо в нас же все ж таки жульєн. До смажених грибів я додаю половину натертого сиру, в мене тут 40 грамів його. Перемішую і викладаю гриби до форми, в якій буду запікати. Форму, звісно, мені для пів кілограма грибів можна було поменше взяти, але мені дуже хочеться, щоб капелюха було якнайбільше. Трохи розрівняю. Зверху залишки нашого сиру. В якості капелюха в нас буде виступати тісто філо. І що нам потрібно з ним зробити? Беремо отак по листочку і просто його отак от жамкаємо. І тепер викладаємо поверх нашого жульєну. Будемо робити капелюх. І четвертий листочок буде як гармошка. Отак от. І тепер можна змастити або вершковим маслом, або оливковою олією, або якою завгодно. У мене небагато вершкового масла лишилося, тому розтоплювати немає його сенсу. Я уж, вибачайте, готую для себе, тому я отак просто змащу руками. Ніби я рулет роблю.
Відправляю в розігріту духовку до 200 градусів і випікаю, поки підрум'яниться наше тісто. І тепер найменш приємна така дія – це відмити калоцеру. От саме через це я її не дуже часто і збираю, хоча вона така цікава за виглядом, могла б прикрасити любу страву, здивувати всіх. До речі, я пробувала її додавати в грибне варення з псевдоєжовиком драглистим. Дуже цікаво виходить. Я підготувала маринад, в якому зараз буду відварювати калоцеру. Рецепт маринаду буде в описі під відео. Такого кольору в мене маринад через оцет заличі. І треба тепер після закипання проварити 10 хвилин. Відварена в маринаді калоцера готова. Вона сама по собі ніякого смаку не має, тому вона набрала смак від маринаду. Трішечки хрумка, але доволі приємно жується. Промиту зелень я просушила на рушнику і зараз пропоную приготувати цікавий варіант зеленого салату. Оце все ми будемо використовувати як замінник магазинного мікс-салату з зелені. Пшеницю я лишаю так, а от у яглиці я повідриваю ось ці листочки. Стеблинки я лишаю для приготування іншого салату, наприклад, з огірків та помідорів. Подорожник я нарізаю на смужки. Модунки я також не буду використовувати оці частини. І нарізаю доволі крупно. Якщо були б помідори чері, салат виглядав би ще, мені здається, цікавішим. І просто нарізаю його такими шматочками. Зараз покажу, як приготувати універсальні кульки сирні з кисломолочного сиру, але можна використовувати і бринзу або фету. Додаємо на 100 грамів, я беру чайну ложку чабрецю, дрібку солі, але якщо у вас бринза, то, звісно, солити не потрібно. Додаю половинку часнику зубчику, щоб він нам не перебив смаку нашого чабрецю. І тепер ретельно перемішати все. Цю сирну масу обов'язково пробуйте, щоб вам було смачно. І тепер я буду катати кульки. Щоб менше липнуло, можна руки змащувати водою, але в мене нічого не прилипає. І ось такі кульки викладаю на тарілку. Я його перемішую і отак розкладаю. І тепер формуємо наш салат. Шматочки помідору. Викладаю сирні кульки з чабрецем та декорую відвареним грибом калоцерою. Він додасть яскравості. Трошечки присолюю салат, чавлюю трохи лимонного соку та заправляю олією. Я використовую кунжутну. Мені здається, вийшов дуже ефектний та корисний, звісно ж, смачний салат. Мені тепер дуже цікаво спробувати, який же ж він за смаком. Тісто, бачите, воно таке хрумке виходить. Я вже спробувала. Мені дуже сподобався такий варіант приготування жульєну. Зверху тісто хрустке, грибочки знизу підсмажилися, от можете побачити. Сир тягнеться, а тут, де ближче до грибочків тісто, воно таке м'якеньке, таке поєднання м'якого, хрусткого, підсмаженого. Сподіваюсь, сьогоднішнє відео було цікавим та корисним.
Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!